Друзі, я вам зараз хочу пояснити. Даруйте, взяла дитячу дошку. От є о і ел, тобто велике буква о, ось таке, і маленька ел, енсове, о і ел. І коли ми будемо, як вимовляти, так? Коли ви будете тільки вивчати польську мову, для вас це буде здаватися, що це дуже складно, саме дати раду. Але завжди зберігайте спокій і просто, якщо ви вчитеся по моєму курсу, робіть все так, як я кажу, поступово. Тому що ваші знання, вони не мають забуватися, вони не мають вилетіти після місяця навчання. Якщо ви вже вчите мову, і польська вам завжди пригодиться в житті, взагалі будь-яка мова, ми бачимо в теперішній ситуації, що відбувається. І от подивіться, коли ось так, як це читається, та вони трошки подібні до французької мови. Наприклад, якщо ми маємо слово кут, так, польською кот, то подивіться, і маємо слово, наприклад, дуб, домб, так, ось так. І ви бачите, тут ми читаємо як count, а тут домб. Тут ми легко чуємо on, правда, оце count, а тут ми чуємо om. Domb. Чому так відбувається? Ось це о. І так само буде з ел. Дивіться, тому що перед такими буквами б, п, в, м, ф, б, п, в, м, ф, ось це о і ел будуть читатися от як ом, але це не буде вимовлятися чітко оце ом, а десь далеко ом, та домб, та якби закриваємо ніс і так вимовляємо. Ви потім в процесі потренуєтеся і вам не буде складно. БПВМФ, ось перед БПВМФ, тут ми маємо, так, ми маємо б, домб, БПВМФ, відповідно, ми це читаємо дом, а тут вже як он, count, бачите, так, он, не ом, так, а он, count. Але я б вам казала в процесі, коли от по моїх курсах тільки вчитеся читати, то, щоб ви не зациклювались дуже сильно, так, щоб ви це знали, але щоб ви це відточували до автоматизму. Ромик, ти можеш не кашлять так гучно? Мой муж, він кашляє, так? Ти можеш не кашлять, таке є слово, от кашлять, кашляти, так? А є слово ще, от це просто, що він там мені не дає записувати, кіхач, та чхати. Кашлять і кіхач. От. Тому ось така ситуація. Якщо є якісь питання, то пишіть так само в коментарях. Якщо хочете вивчати польську мову, то пишіть в директ. Метод перевірений.